Ціни на продукти харчування невпинно повзуть вгору. Вартість картоплі та борошна на тернопільському ринку, хоча й не стрімко, але стабільно зростає на кілька гривень. З чим це пов'язано, дізнавався Михайло Пінчак. Вартість кілограма картоплі на тернопільському ринку напряму залежить від того, звідки вона привезена. Продавці, що приїхали з далеких районів області, ставлять ціну 5 гривень за кілограм. Збуту мають мало. Картопля із тернопільського району подекуди вдвічі дешевша. Як говорять продавці, особливого попиту на другий хліб зараз немає, оскільки люди щойно зібрали урожай на своїх городах. Знижувати ціну також ніхто не буде, бо продукту для збуту небагато. Врожай незначний через посуху. Картопля цього року не дуже вродила в нашому районі, дощів не було. Люди беруть так по певній кількості, ну, кілограм-два більше не беруть. Ціна 5 гривень. Недостатньо грошей людей. Люди зараз бідно живуть. Все приходять, беруть маленька, ось така по 2 гривні картопелька, що то воно. Люди беруть запікати, а я собі, бо грошей немає, чекає пенсію. Продавці борошна стурбовані не менше покупців. Побоюються, що вартість борошна та хліба зросте, оскільки суттєво збільшились ціни на електроенергію. Говорять, що такі стрибки вартості перевірені багаторічним досвідом. Проте на попит не скаржаться. Вартість борошна за останніх кілька місяців майже не змінилась. Мішок цукру ж коштує 620 гривень. Однак не виключено, що впродовж року його вартість може зростати. Буде дорожче, мука і хліб, і світло підняли. Мали багато врожаю. Беруть люди, бо люди почали ажіотаж. Мішкові беруть. А хто при такій пенсії ви візьмете мішок цукру за 620? Мука теж так не маленька, але кажуть, що буде дорожче. А що буде дорожче? Бо чому дорожче? Світло і газ, що пішло?